Українські військові отримали на озброєння чеські 122-мм реактивні установки залпового вогню Стріга. БМ-21 «Стріга» надійшла на озброєння 61-ї окремої механізованої бригади. Установки активно використовують у боротьбі з окупантами. Наразі невідомо чи була передана чеська реактивна установка в рамках військової допомоги, або ж була самостійно придбана Україною. Страйга є подальшим розвитком радянської 122-мм реактивної установки БМ 21 град, що отримала низку оновлень у системі наведення, а також нове легке двохавісне шасі. Окрім неї, на озброєнні артилерійських підрозділів 61-ї окремої механізованої бригади також перебуває більш важка чеська РМ. 70 ВМПР, що встановлена на чотирьохавісне шасі та оснащена системою автоматичного заряджання та додатковим возимим боєкомплектом. БМ-21МТСТРІГА це реактивна система залпового вогню виробництва чеської оборонної компанії Ек Ами. Вперше появу цих реактивних систем в Україні було помічено в квітні минулого року. У подальшому вона не потрапляла у кадр, що може говорити про їх малу кількість в лавах сил оборони. Артилерійська частина ракетної системи залпового вогню представлена пусковою установкою на 40 направляючих. Вона оснащена обчислювальною, інерціальною навігаційною та комунікаційною системами, що суттєво покращило її точність, автоматизувало процеси та скоротило час згортання та розгортання на позиції порівняно з оригінальним градом. Чеська стрига здатна застосовувати усі 122 мм реактивні снаряди радянського зразка, зокрема, останні іранські та сербські модифікації з дальністю вогню до 40 км. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.